Роботі медичних закладів у воєнний час присвятимо черговий випуск програми «Влада і громада. Також поговоримо чи достатнім є резерв ліків у Хмельницькій тергромаді та куди прямують гуманітарні вантажі із мед... медикаментами. Перепрошую, гість нашої студії Борис Ткач, начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради. Тож шановні глядачі, Бориса Васильовичу, ми вітаємо вас у нашій студії. Вітаю, Бориса Васильовичу, Насправді, наскільки мені відомо, медичні заклади нашої тергромади працюють фактично у звичному режимі. Іди напевно, що до школя... Часом це звуки сирени, які лунають з наших динаміків. Облаштувати вдалося все ж таки укриття. Яким чином ну, в плані звичного режиму перші дні цього повномасштабних таких бойових дій ми не приймали планових хворих, не проводили планових оперативних втручань. Зараз оця плановість відновлена. Ми вже працюємо дійсно в звичному режимі. А щодо укриттів, сховищ. Ну, є в нас е, заклади, які мають сховища, є заклади, які мають укриття. Е, закладами ці укриття трохи модернізовано, тому що тривалий час це були звичайні підвали, в яких десь можливо було трохи сирість, е, десь якась цвіль. Е, ну, так як практично в багатьох підвалах, які були не готові до того, щоб приймати. Це все ліквідовано, наведений якийсь трошки мінімальний комфорт в закладах, таких як міська лікарня, дитяча лікарня, перинатальний центр. Облаштовані операційні, облаштовані пологові зали. Знову ж можливо, хотілося б більш комфортні умови. Але ми над цим працюємо. До речі, в нашому міському перинатальному центрі саме в такому залі були прийняті пологи. Маємо дитину народжену якраз в укритті, і слава Богу, вона нормально перенесла, нормально вийшла, виписана додому. Ми бажаємо їй здоров'я. До речі, сталося під час найдовшої тривоги, тоді понад 5 годин тривала тривога, тому що знаєш, що перейми відбуваються в укриттях. Так, а от пологи саме були першими на даний момент міському, і я би хотів ще звернути увагу, що люди в Хмельницькому частково звикли до тривог. Це стало якось буденно, хтось їх ігнорує одного разу, коли тривога застала мене прямо в дорозі. За кермом, і я побачив, що робиться в місті. Гуляють з дітьми, п'ють каву в той час, коли виють сирени. Ну це така е, невиправдана безпечність, тому що е, те, що до нас е, ніколи нічого не прилітало, це е, і заслуга наших збройних сил, заслуга протиповітряної оборони, можливо, десь колись і не ми були об'єктом, але отак безпечно е, гуляти, все таки закликаємо всіх. По сигналу повітряної тривоги треба сховатись в укриття. Яке це укриття? В когось підвали, в когось сховища, хтось може навіть в себе в квартирі між е, двома капітальними стінами знаходитись, але е, до тривоги треба відноситись справді як до тривоги. Навчальних тривог зараз не буває. Ми в воєнному стані. Так складається географічно, що Хмельницький і Хмельницька область, скажімо так, зараз на даний момент більш транзитне місто, так але попри все переселенці в нас залишаються. Чи я знаю, що надається безпосередньо медична також допомога, яким чином цей механізм зараз розроблений, і як вони куди мають звертатися в першу чергу, коли дійсно є така нагальна потреба? Ну, по-перше, в центрі е, прийому переселенців е, створений медпункт з силами працівників нашої міської лікарні, він працює цілодобово, там чергує е, середній медичний персонал. Вони можуть надати якусь таку невідкладну допомогу і можуть скоординувати при потребі, якщо комусь треба щось більше. Тобто, можуть направити в міську лікарню, можуть направити в поліклініку на консультацію до вузьких спеціалістів. Коли стоїть питання про надання допомоги дітям переселенців, то наша дитяча лікарня як приймає в себе, так і робили такі періодичні виїзди в центр прийому переселенців, де робили такі більш масові огляди дітей. Крім того, наша хотів сказати стомат поліклініка це зараз медичний стоматологічний центр, так само приймають переселенців і невідкладну допомогу надають безкоштовно. Ну на жаль, щось більше ніж невідкладної допомоги. Ми безкоштовно надати не можемо. Тобто, якщо це потребує якогось лікування, якогось протезування, це все буде вже за, за кошти, але невідкладна допомога надається безкоштовно. Повна статистика вже така ведеться, скільки чи як активно звертаються е громадяни з інших областей, ну, власне зараз. Я цих цифр не назву, але взагалі реєстрація в кожному заході така, така ведеться. Угу. Е, дякую. З, власне, приїздять до Хмельницької громади, і ті люди, які потребують інсуліну, е, е, мають важкі хвороби, мають онкохвороби. Як тут теж варто комунікувати з нашими медиками, і який тут також є механізм, тому що тут дійсно потреба вже має бути нагальною і обов'язковою? Е... Щодо інсулінів, інсуліни фінансуються Національною службою здоров'я України, так що тут немає значення місця прописки пацієнта, він мав би бути забезпечений цим інсуліном в будь-якій точці України. І в межах того, що ми маємо, ми цим забезпечуємо. Єдина проблема, що не завжди ці інсуліни є в аптечній мережі. І тут ми дякуємо нашим. Братнім народам, які надають нам гуманітарну допомогу, дуже багато гуманітарки надходить з Литви, з Польщі. З Німеччини, Франції, Швейцарії, тобто тут перерахувати важко. І якраз серед цієї гуманітарки була частина інсулінів для тих, хто хвилюється, вони були доставлені з усіма правилами холодового ланцюга, тобто в термосумках з холодовими елементами. Тобто тут нічого порушено немає. Ми їх видавали на ендокринологів поліклініки, і вони по мірі потреби видавали тим, хто цього потрібє. Теж хотів би зауважити про те, що є частина таких пацієнтів, яких хочуть зробити запас. І коли іншим не вистачає зовсім, а у вас там є запас на 3, на 4, на 5 місяців, ну, то це несправедливо. Реєстр хворих, наших хворих хмельницьких, хворих на цукровий діабет, він діючий, він працює. І коли звертаються люди до ендокринолога, відкривають, бачать, і який запас є, і в залежності від того, або виписують нове, або просять звернутись пізніше. А питання гемодіалізу: я бачила інформацію, що працює відділення в звичному режимі. Чи були можливо також вимушені переселенці, які потребували цієї процедури? І взагалі, як навіть місцеві наші жителі та громади зараз цю процедуру можуть необхідно пройти, чи немає збоїв у роботі відділення? Е, ні? Е... Одинокі були пацієнти не з е, нашої громади, які звертались е, за допомогою. Це, як правило, транзитні переселенці, які приїжджали, отримували е, сеанс гемодіалізу і їхали десь далі. Знову ж, гемодіаліз точно так само не прив'язаний до місця проживання, і це теж, скажімо так, велике досягнення реформи, тому що раніше люди не могли виїхати з свого міста. Е, в мирні часи навіть на відпочинок, зараз тим більше в плані евакуації. Зараз така можливість є. Буквально двоє чи троє в нас отримували такі сеанси. Крім того, ми зараз працюємо над розширенням, збільшенням ліжко місць, збільшенням апаратів гемодіалізу. Ми отримали ще 5 машин, зараз вони на етапі підключення. І коли вони вже будуть підключені і зафункціонують, то ми запросимо вас подивитись на цю роботу відділення. Ну і це дасть нам змогу обслуговувати ще більше пацієнтів. Дякую, я знаю, що зараз є певний заклик нашим і управлінням, підприємствам, організаціям працевлаштовувати вимушених переселенців, які все ж таки планують залишатися, зокрема в Хмельницькій тергромаді на Хмельниччині, зокрема, вже впродовж певного часу не залишатися тут, скажімо, таке в транзитній такій зоні. Чи є приклади працевлаштування медичних працівників, лікарів? Тому що бачила оголошення, що зокрема приватні медичні структури вже запрошують до себе на співбесіду. А як щодо комунальних закладів? До нас звертаються багато е, людей, е, дехто з приводу офіційного працевлаштування, дехто з приводу допомоги, е, можливо, навіть на волонтерських засадах, якщо раптом буде потрібно. Ну, слава Богу, таких повноцінних бойових дій в нас в місті не проводиться через те, якогось збільшення кількості медичних працівників нам не потрібно, але. Е, Десь до десятка медичних працівників ми вже працевлаштували. Це тимчасове працевлаштування на час відсутності основного працівника. Що це значить? Хтось пішов в відпустку. скоріш за все, це зв'язано теж з якоюсь евакуацією чи перевезенням кудись дітей. Хтось є такі, які просто залишили робоче місце і виїхали. Вони не на зв'язку з ними зв'язатись неможливо, але місце поки що вакантне. От на такі місця по строковому договору, ми беремо переселенців. Не всіх ми можемо працевлаштувати, скажімо так, коли до нас звертаються сімейні лікарі і кажуть, що ми хотіли би десь працевлаштуватися Якраз в сімейній медицині. У нас зараз і вакансій вільних нема. Ну і такої аж потреби додаткових сімейних лікарів теж немає, тому що е, зараз е, кількість людей, які звертаються саме на первинну ланку, трохи зменшилась, не дивлячись на те, що до нас. І переселенці приїжджають, і своїх хворіють не менше, але навантаження на первинку зменшилось, і сімейних лікарів ми зараз працевлаштувати в місті Хмельницькому не можемо. Тобто я правильно зрозуміла, що зараз більша потреба все ж таки йде на вузьких спеціалістів і спеціалізація, так? Так, так, так. Ми працевлаштували і кардіолога, і акушер-гінеколога, і нейрохірурга, і терапевта. Тобто різні от такі спеціальності є: сімейних лікарів. По суті, нам нам зараз додаткових не потрібно, і працевлаштувати їх ми не можемо. Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації ми бачимо активізацію насправді волонтерів, людей, які задію в медицині, які, ну скажімо так, організовують, влаштовують тренінги з надання до медичної зокрема допомоги. От насправді дуже багато різних є локацій, дуже багато різних організацій, які це впроваджують. На вашу думку, наскільки насправді ця річ потрібна? Я дійсно розумію, що це дуже потрібно, але от є такі думки, що треба примусово, скажімо так, людей на ці курси запрошувати, аби кожен. Міг надати допомогу собі у разі потреби або тим, хто дійсно буде її потребувати. ваша думка стосовно цього, ну це дуже важливо. Єдине, що трошки упущений час, це треба було робити раніше до початку військових дій. Зараз ці курси проводяться. Єдине, що немає вже такої систематичності, і вони проводяться так епізодично. Знаю, що більш-менш Регулярно проводиться навчання бійців наших батальйонів територіальної оборони, і це теж дуже суттєво. Ну, але в принципі, навіть якщо хтось не може потрапити на якісь курси, тобто їх зараз в цей момент нема, то в інтернеті дуже багато і в, в YouTube, і в різних інших там платформах є курсів, які можуть. Навчити і таким банальним навичкам до медичної допомоги, тобто, знання зі школи потрібно поновлювати однозначно. Однозначно. Ви говорили якраз трошечки вже зачепили тему гуманітарного вантажу, який насправді при приїздить до Хмельницької приїжджав до цього. Ще зокрема, крім одягу, потрібних відповідних речей, допомоги військовим тероборонцям, це дійсно є медикаменти. От цікаво дізнатися цей вантаж на що був спрямований, які саме ліки, і от по аптеках ще паралельно чи є десь якісь нагальні потреби, які наразі поки що є незакритими, а потреба на ці медикаменти наразі є. Про гуманітарну допомогу спочатку, все-таки е, гуманітарної допомоги, саме медичної, у нас зараз дуже багато. Е, це і ліки, і якесь медичне обладнання, і техніка. Е, частково ліки ми сортуємо, розподіляємо між закладами міста, частково відправляємо на передову, е, частково забезпечуються знову ж наші батальйони територіальної оборони. Крім того, кілька таких партій гуманітарного вантажу, який вже ми формували після того, як отримали, розсортували. Ми відправляли на Чернігів, Тростянець, Суми, Ахтирку, Маріуполь, ще поки туди можна було доставити. Тобто робота з гуманітарними вантажами от така от іде. Ну і ще раз хочу подякувати тим, хто нам їй надає цю допомогу. Десь колись можливо навіть надмірна допомога, скажімо так, парацетамогу. У нас вже е, стільки, що вже можна все місто вилікувати парацетамолом, але е, при нормальних термінах придатності ми вважаємо, що він таки буде використаний. Е, по е, аптеках е, про е, забезпеченість інсулінами я вже говорив, десь вони є, десь якихось нема, десь з гуманітарної допомоги. Дуже велика проблема в нас була з гормонами щитоподібної залози: це ельтероксин і Е, Теж були деякі такі окремі невеличкі партії гуманітарної допомоги. Ми видавали ендокринологам, і ендокринологи буквально по пластинках ділили між пацієнтами для того, щоб їм вистачило. Зараз ці препарати з'являються в аптечній мережі, можливо, не зразу в такій достатній кількості. Але поступово вони з'являються і їх можна буде придбати в аптечній мережі. Щодо інших, ну це ще можливо якийсь такий нездоровий ажіотаж серед населення, тому що коли говорили про якийсь викид радіації на Чорнобильській АЕС, масово розкупили йод. Хоча е, безпосередньо розчин йоду не рекомендується. Коли ми навіть слухаємо доктора Комаровського, ну, треба трохи розуміти, що можливо це трошки шоу, але е, бажано все-таки приймати е, йодиди, тобто солі йоду, а не, а не сам безпосередньо спиртовий розчин йоду. Ну, в когось буде великий запас йоду вдома, але в аптеках наразі його немає. Ну, це штучно створений ажіотаж. Я думаю, що він теж часом помаленько минеться. Точно так, як в перші дні з продуктами були, сілі розметали. Потім вона з'явилась. Зараз же, в принципі, вільному доступі є. Точно так і з приводу йоду. Крім медикаментів, ще відповідно знає, що було і обладнання, певне медичне, так також гуманітарним вантажем. Так. І ще гід, навіть є автомобіль швидкої медичної допомоги, так на які потреби і слугуватиме він саме у Хмельницькому громаді. Ми вже маємо два автомобілі швидкої допомоги. Ще один ми отримали буквально на днях. і Отримала міська лікарня. І це буде ну, враховуючи те, що міська лікарня визнана один з базових заходів опорна лікарня. Рінімобіль їй буде потрібен для транспортування хворих, можливо, в інші заклади, можливо, на себе. Десь колись він міг би використовуватись просто для транспортування хворих з закладу в заклад. Техніка є, техніка хороша. Ми її будемо використовувати, простоювати вона точно не буде. Я вам дуже дякую На завершення програми. у Вас є можливість звернутися до глядачів, можливо, навіть стосовно того, не створювати певного ажіотажу, і, можливо, хто дійсно має бажання записатися на певні курси? Можливо, дійсно є можливість і є потреба все ж таки це зробити саме з домедичної допомоги. Я вам буду вдячна. Так я би хотів таке звернутись. Перше, це бережіть здоров'я своє і своїх рідних. Коли я говорив про тривогу, це е, хотів би ще раз нагадати. Однозначно, не, не потрібно такої е, необґрунтованої безпечності. Е, заклади охорони здоров'я міста вони зроблять все для того, щоб надати допомогу і в плані збереження, і в плані е, лікування, і в плані покращення. Е, бережіть себе, вірте Збройним силам України. Сподіваємося на швидку перемогу. Будьте здорові. А ми вам дуже дякуємо за розмову. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що в ефірі була програма Влади Громада. Дякуємо, що дивилися, і будьте здорові.